В студії Мар'яна Басалига. Вітаю. У цьому випуску дивіться про такі події. З 1 квітня проїзд у франківських тролейбусах коштуватиме 4 гривні. Краще вже зараз підвищити тариф і зрівняти комунальний автобус і комунальний тролейбус за одним тарифом. Виставку під назвою «Золотий вік» відкрили сьогодні у Івано-Франківську. Зробили таку велику колективну групову виставку, де тут представлено біля 30 художників і десь більше 130 творів. Всеукраїнські змагання з легкої атлетики пам'ять Ярослава Турковського стартували сьогодні в Івано-Франківську. Ці змагання проводилися, звичайно, для того, щоб популяризувати легку атлетику. З 1 квітня проїзд у франківських тролейбусах коштуватиме 4 гривні. Нові тарифи вже затвердили на засіданні виконавчого комітету міської ради, яке відбулося сьогодні. Про це нам повідомив директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голотяк. Вартість проїзду для студентів денної форми навчання вищих навчальних закладів при наявності студентського або учнівського квитка становитиме 2 гривні. Вчора в ефірі програми «Тема дня» на нашому каналі Віталій Голотяк пояснив, чому вартість проїзду збільшують. Наша пропозиція, якщо піднімати тариф, то саме до 4 гривень, оскільки в місті впроваджується система електронного квитка, який буде діяти і в тролейбусах, і в автобусах. Тому дуже важливо, і ще раз підкреслюю, це загальна європейська практика, що всі види транспорту, вони підлаштовані під одну систему оплати проїзду, і в них діє один і той самий тариф. Тобто саме тому краще вже зараз підвищити тариф і зрівняти комунальний автобус і комунальний тролейбус за одним тарифом, для того, щоб коли ми з 1 червня плануємо перейти на автоматизовану систему оплати проїзду, щоб цей тариф був однаковий і людина змогла з карточкою розрахуватися як в тролейбусі, так і в автобусі. Уляна Супрун виконуватиме обов'язки міністра охорони здоров'я. Окружний адмінсуд не проти. Після того, як уряд окреслив, які саме повноваження вона матиме, а яких ні, вирішив скасувати рішення про заборону бути виконуючою обов'язки міністра. Суддя-речник пояснив, вчорашня постанова Кабміну дублює ухвалу суду від минулого тижня. У ній, зокрема, і були вказані повноваження, мати які Уляна Супрун, будучи виконувачем обов'язки міністра, не могла. Про що йдеться, розбиралася Дарія Кінаш. Сьогодні зранку я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписую документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. Робити це, за словами Супрун, вона змогла завдяки вчорашній постанові Кабінету міністрів. У ній сказано, що Уляна Супрун, як виконувачка обов'язків міністра, має такі ж повноваження, як і міністр, окрім двох. Стосуються вони повноважень як члена Кабінету міністрів, тобто Уляні Супрун не дозволено брати участь у прийнятті рішень на засіданнях уряду та визначати напрямки роботи міністерства. Суддя-спікер окружного адмінсуду Богдан Санін каже, що це ж саме було сказано в ухвалі суду від 5 лютого і яку сьогодні суд сам скасував. Вчорашнє розпорядження, воно повністю ідентичне тій ухвалі, яке було прийнято судом. Таким чином, Кабінет міністрів врегулював це питання і перевів правову площину, що він мав зробити вже давно. Санін додав, що завтра суд розгляне доповнення до попереднього позову депутата Ігоря Мосійчука і буде вирішувати, чи законно Супрун обіймає посаду виконувачки обов'язків міністра. Сам Ігор Мосійчук каже, що відсторонити Супрун хоче не тільки він. Мені відомо, що мій колега Андрій Лозовий подає окремий позов. Ми доб'ємося дотримання законів і Конституції в суді. Ми доб'ємося того, що подвійне громадянство не є можливим при обійнятті державних посад країни, і доб'ємося звільнення пані Супрун. Суддя, який веде справу Супрун, заявив, що її адвокати не надали доказів наявності чи відсутності в неї подвійного громадянства. Повноважень міністра як члена уряду Ульяну Супрун тимчасово позбавив суд 5 лютого. Тоді ж Супрун сказала, що це рішення блокує роботу міністерства. Зокрема, не дозволяє їй підписувати документи для постачання в регіони ліків та для відправлення хворих на лікування за кордон. Студентка Івано-Франківського національного медичного університету Ірина Лозинська місяць стажувалася в турецькій приватній клініці. Про це вона сьогодні повідомила на прес-конференції. Дівчина розповіла, що не тільки була спостерігачем, а й змогла асистувати лікарям під час операцій. І студенткою поспілкувалась моя колега Діана Коржук.
Ірина Лозинська – студентка 4-го курсу Івано-Франківського медичного університету. 2 тижні тому вона повернулася зі стажування, яке проходила в Туреччині. Я стажувалася у відділенні загальної хірургії. Що мене відразу здивувало і вразило, це те, що я як студент мала можливість не просто спостерігати за операціями, а бути другим асистентом хірурга впродовж місяця. Яка от різниця між українською і турецькою медициною? Мене, чесно, вразила практично повна відсутність паперової роботи в них. Все зразу вноситься в комп'ютер. Тобто лікар тратить мінімальну кількість часу на оформлення документів. Ганна Арстенюк каже, що влітку цього року Івано-Франківський медуніверситет прийматиме студентів з Туреччини. Це університет приймає на своїй базі, на своїх залах клінічних і відповідно забезпечує проживання. Їх добре приймали в тих сім'ях. Отже, ми також готові приймати цих студентів, які приїдуть до нас, щоб вони більше довідались про Україну. І це є важливо не тільки про медицину, а загалом про таку державу, як Україна. Ректор Івано-Франківського медичного університету Микола Рожко говорить, що стажування студентів за кордоном підтримує. Однак для того, аби залишитися там працювати, студент там потрібно нострифікувати диплом. Наші діти їздять на молодших курсів, особливо це на теоретичні кафедри, і вони можуть бути присутні десь в клініці, але сказати, що вони там будуть зразу лікарями, це, на жаль, неможливо. Ну, це те саме, що ми готуємо іноземців, і вони приїжджають додому, вони все одно мусять свої дипломи нострифікувати. Діана Коржук, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Майже 20 тисяч мешканців Прикарпаття минулого року отримали статус безробітних. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк. Загальна кількість зареєстрованих безробітних жінок, якщо взяти по безробітних, по жінках, 59% складувала, чоловіків – 41%. В цілому по області більше половини безробітних – це мешканці сільської місцевості, що складає 57%. Як і в минулі роки, за пошуком роботи в службі зайнятості найчастіше звертаються громадяни з вищою освітою. Найбільше у нас на сьогоднішній день це безробіття по місті Івано-Франківську, по Надвірній, по Надвірнянському районі, було по Коломийському районі, але вже кількість безробітних зменшується. Якщо говорити по професіях, найбільш потрібні професії – це продавці продовольчих, непродовольчих товарів, водії транспортних засобів, кухарі, сестри медичні, підсобні робітники, бухгалтери, швачки, офіціанти. За сприянням служби зайнятості області 74 безробітних отримали одноразову виплату допомоги для організації підприємницької діяльності. Ці люди стали підприємцями, де з фонду нашого було витрачено 2,4 мільйони гривень. Також на прес-конференції Василь Цимбалюк розповів, що у минулому році 25 учасників АТО стали підприємцями. На допомогу їм витратили близько 1 мільйона гривень. Вчителя Зеленецької школи Верховинського району Івана Зітоняка нагородили почесним нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України сьогодні під час обласного семінару з викладачами захисту вітчизни, який відбувся в Івано-Франківську у школі номер 11. Як це відбувалося, бачила Тетяна Куліковська. На семінар приїхали вчителі 6 районів. Представник оперативного командування «Захід» підполковник Андрій Рисюк, як приклад хорошого викладання, навів вчителя Зеленецької ЗОШ Верховинського району Івана Зітоняка. Нагородити почесним нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами вчителя з предмету «Захист вітчизни» Зеленецької ЗОШ 1-2 ступенів Верховинського району Івано-Франківської області Зітоняка Івана Івановича, який далі дає приклад для всіх нас. Десятикласник Владислав Місюра каже, що уроки «Захист вітчизни» у школі розпочинаються з спільного виконання державного гімну України. А найбільше йому сподобалось те, як навчають поводитися зі зброєю. У першому семестрі ми навчалися розбирати, збирати автомати, також навчалися стрільбу. У другому семестрі у нас іде більш лекційне навчання і також навчання одягання противогазу. Дмитро Данилюк викладає «Захист вітчизни» у школі села Красне Надвірнянського району. Проходив службу у 128-й гірсько-піхотній бригаді. Каже, що 35 його учнів також є учасниками бойових дій. У нас змінилася програма вже після 2014 року. Плавно вона почала мінятися, помінялася менш біль зараз так, в такому варіанті, що дійсно воно якраз проходить краще
до стандартів НАТО, помінялася ця радянська система, помінялися ці радянські підходи до навчання і викладання цього підростаючого молодого покоління до захисту батьківщини. Методист обласного інституту післядипломної освіти Іван Лазар каже, що більшість шкіл області забезпечені матеріально-навчальною базою. Раніше було і година, і півтора години, а зараз більшість шкіл дали по 2 години на тиждень. Створюється відповідна навчальна матеріальна база, таке більш уважне ставлення до цього предмету, я би сказав, навіть таке державне ставлення. Представник оперативного командування «Захід» підполковник Андрій Рисюк говорить, що неважливо, чи вчитель був учасником бойових дій. Головне, щоб він був хорошим прикладом для учнів. Викладачі захисту вітчизни мають приклад. Верховинський район, школи, де понад 15 класів, мають місце класи захисту вітчизни. Де вчителя проводять форму, військову форму одягу. І що саме основне, в них є пам'ятна дошка всім тим, хто нас захищає. Ми маємо розуміти, що історія – це союз між мертвими, живими та тими, що хто не народжений. Мертвим – шана в школі, живим є шана, вшановуємо. І вчитель своїми діяннями показує приклад особистість. Також, за словами представника оперативного командування «Захід» підполковника Андрія Рисюка, сьогодні розглядають можливість залучення учнів до плетіння маскувальних сіток, які потім відправлять на схід. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». У селищі Брошні-Восада, що у Рожнятівському районі, вчора горів цех з виготовлення балонних виробів з пластмаси на території товариства з обмеженою відповідальністю «Поліком». Повідомлення про пожежу на лінію 101 надійшло о 21-й годині. Пожежу гасили 27 рятувальників за допомогою 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки та пожежний потяг станції Хриплин Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень. Вогонь охопив площу 220 метрів квадратних. О 22:25 пожежу локалізовано, а о 1:55 ліквідовано. До місця виклику направлено підрозділи ДПРЧ 8 Рожнятів, ДПРЧ 6 місто Калуш, ДПРЧ 10 місто Долина, а також пожежний поїзд. Силами пожежно-рятувальних підрозділів пожежу ліквідовано, потерпілих не виявлено. На Долинщині у пожежі загинув 46-річний чоловік. Про це повідомила речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна. Пожежа трапила сьогодні о 5-й годині ранку в селі Якубів на вулиці Шевченка. Горів житловий будинок. Близько 8-ї години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що виникла пожежа в селі Якубів Долинського району. До місця пожежі було направлено долинських рятувальників. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1972 року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. Виставку під назвою «Золотий вік» відкрили сьогодні у Івано-Франківську. Це роботи близько 30 художників, яким уже за 60. Проте їхні роботи йдуть в ногу з часом, каже організатор виставки Богдан Губаль. На виставці побувала й моя колега Ірина Андріїв. Федір Майко малює уже 50 років. Сьогодні представив 6 своїх робіт. Це 72-го року, то найстарша серед оцих представлених мною. Вона темперою виконана. Я тоді працював тільки темперою. Олійними фарбами перейшов трошки пізніше і трошки так декоративно робив. Потім більш реалістично, так як вимагав час. Григорій Махнюк на цій виставці показав 12 робіт. Це портрети і маски. Художник пояснює, як працює над останніми. Спочатку ескіз, потім картон, потім поки я знайшов дерево. От я з відходів дерева роблю, бо я так цілу дошку не беру, а так десь кусочки дерева, там всякі і так далі. Ну от, потім трошки металу використовую і так далі. Ну це довше роблю, десь коло 2 неділь я роблю. Віталіну та Павла вразили зовсім різні роботи митців. Людина і природа – це дуже великий зв'язок людини і природи. І тому все натхнення, всі роботи від
відмір природи. І мені дуже цікаво споглядати на пейзажі, на теплі пейзажі, де багато гристих тонів, дуже багато пастельних кольорів. Мене як корінного гуцула найбільше вразила гуцульська тематика. Ну, я не очікував тут побачити такий об'єм робіт. Так само з опришківські теми, як бачимо, по-любому тут можна поняти, що це є Олекса Довбуш і опришки. І дуже вразило мене те, що є тут між цими роботами є Струківська церква із мого рідного селища. Така виставка, за словами організатора Богдана Губаля, відбувається в Івано-Франківську вперше. Готувались до неї тиждень. Зробили таку велику колективну групову виставку, де тут представлено біля 30 художників і десь більше 130 творів. Тут представлені у галузі образотворчого мистецтва, живопис, графіка, скульптура і рисунок. Тепер представлені декоративно-прикладне мистецтво, представлені різьба по дереву, текстиль, кераміка. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Всеукраїнські змагання з легкої атлетики пам'яті Ярослава Турковського відбулися сьогодні в Івано-Франківську. Такі змагання проводять вже третій рік поспіль. Діана Стасінчук з Калуша здолала дистанцію 200 метрів. На участь у змаганнях, каже, з радістю погодилась. Мені дуже подобається взагалі 200 метрів, тому що я себе тут дуже вільно почуваю, ніби якось злітаю, адже на довгих дистанціях такого не відчути. Вікторія Подлісецька легкою атлетикою займається вже 5 років. Спортсменка говорить, що на змаганнях в Івано-Франківську вже не вперше. Спорт взагалі просто дуже загартовує, і це не перші мої змагання. Я беру участь у багатьох змаганнях і в різних містах України. Це таке чергове випробування для мене. І ось я тут очікую, звичайно, найкращого, а вже буде, як вийде. Ми маємо бігти естафету 4x300. Керівник змагань Олена Мельник розповідає, що цього року на турнір зареєструвалося 16 команд з різних областей України. Багато бажаючих, які хотіли все-таки позитивно і з радістю помінути Ярослава Олександровича Турковського, це був директор цього коледжа, Івано-Франківського коледжа фізичного виховання. І ці змагання проводилися, звичайно, для того, щоб популяризувати легку атлетику. Переважно це буде бігові забіги. От із бігових забігів найбільш буде цікавий такий забіг, це на 3000 метрів серед чоловіків, де будуть брати участь спортсмени високого рангу. Ольга Клим, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Змагання з рукопашного бою за першість військової частини 1241 Нацгвардії розпочалися сьогодні зранку в Івано-Франківську. На них побувала Галина Марійчин. Вона розповість більше. Василь Пицик рукопашним боєм займається давно. Я сам вчився в військово-спортивному ліцеї після 7 класу, тобто 14 років ретельно займаюся, мовити, фізичною підготовкою, коли займався тайквондо, тайським боксом. Тобто здобутків суто з побоїх іскусствах немає, а в загальному всебічно розвинений. Тобто я зараз як командир підрозділу людей як займаюся як з рукопашного бою, так і з інших видів спорту. Суддя змагань Дмитро Торгонін каже, що рукопашний бій важливий для правоохоронців. Рукопашний бій – це, будемо казати, це мікс більшості єдиноборств і боротьби дзюдо, самбо, боксу, кікбоксингу. В рукопашному бою дозволяється як удари руками, так удари ногами в залікові зони, кітки, больові прийоми і удушливі прийоми. Так що для працівників правоохоронних органів і гвардії вони практично для виконання бойових завдань рукопашного бою один із напрямків і пріоритетних в практичних навичках в професійного бійця. За словами заступника командира військової частини 1241 Віктора Шершуна, участь у змаганнях сьогодні беруть 8 команд. Проводяться змагання на першість військової частини 1241 з рукопашного бою. Відповідно, в результаті цих змагань буде відібрано збірну команду частини, які будуть представляти нашу військову частину на змаганнях з рукопашного бою на першість західно-територіального управління. В результаті тих змагань вже буде відбирати збірна команда західно-територіального управління, яка буде виступати на першість Національної гвардії. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». З
За підсумками змагань, перше місце здобула 3-я патрульна рота військової частини 1241 у Калуші. Про це нам телефоном повідомив представник військової частини Василь Лютенко. Це поки всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск дивіться о 20:30. На все добре.